всі зараз живуть одним днем. Тому що, що буде завтра, ніхто цього не знає. Але ми надіємося, що все в нас буде добре. Зараз вже хлопці хочуть їхати, ми зараз поїдемо, тому що нам далеченько їхати. Потім ще заїдемо там в один магазин за прапор. Ходімте. До машини йдемо? Так. Пацани позабирали апельсинів. Ай, воду. О, молодець, і воду взяв. А що ж, кинули, ніхто не брав. Там і яблучка, все було. Ой, скільки вони набрали, нічого собі. Багато. Хлопці молодці, а ми якось так, знаєте, посоромилися. А вони забрали все, молодці. Вон, диви, поперли сумки. Вон, бачите? І принесуть, як кажуть, своїм побратимам і поїдять. Апельсин. А можливо їм дали, бо апельсин дуже багато, тут не було стільки. Це їм дали, навірно. Ні, там я ще апельсинів не взяв. Да? Так? Ні, у мене був рюкзак, я б теж взяв, ну а куди я його візьму? Та правильно. А воно ж так безкоштовно. Та правильно все. А бачите, теж так хлопці купили сувенір, там щось несуть. Дружать отак компанії, не то ж там всі прямо, а є такі. І телефони всіх взяла, і начальство всіх взяла. Я кажу, дай Боже, щоб ці телефони не понадобилися, як кажуть. І бачите, ми ось ідемо, вже тут у нас машина, так що ми дійсно мешкали в самому серці Львова, Львову, вибачте. Але я вам скажу, що подорож, сумна подорож. Хочеться якось, знаєш, розвеселити їх було, але все буде добре. Дивіться, які старі тут скульптури. Все буде у нас добре. Я не записала відео, Оксаня виїжджав, ми всі стояли по трьом углам. Я б в житті не виїхала, та ніхто б не виїхав. Там просто що? Такий міліметраж, туди-сюди, туди-сюди. Саня ас. А ти бачила ота ще тілка, я кажу, куди тебе пре, вона отак їде сюди, стала пробкою. Ти що, це взагалі міліметраж, тут такі ступеньки, цепляється передком. Ну ми вже виїхали, слава Богу, все нормально. Так що хвала водителю, ти тут спотів, ой, мокрий. То ти що, це взагалі. Саня стоїть там, Діма стоїть тут, а я стою, думаю, якщо що. Ну тут біля мікроавтобуса він отак уже пройшов. Нічого страшного. Так що все нормально. Покажу архітектуру Львова. Дивіться, яке. От реставрація. Добрий день. А вона так стала, вона не пойме, що ви від неї хочете. Не переживай, це не до тебе. Реставрація, дивіться, яка пройшла. Це театр якийсь. Львівський академічний театр Воскресіння називається. Сама така сама. Дивіться, яке гарно. А, це головне управління поліції. Ой, Боже. Думаєш, це написано, мабуть, на польській мові. Да, Смолска. Звісно, це не курюючи, воно хоче. Вона так розгубилася тоді. Дуже великі пробки. Довго на світофорі стояли, зараз виїхали, слава Богу. Неділю як взяти наше місто, то в нас просто воно, знаєте, як вимерло, нема нікого. Всі люди вдома, а тут ні. Тут всі відпочивають. Ну, я скажу, що... Не пропустив я пішохода. Я бачу. Номера і лісів всі. Так, так. А ти подивіш, що ти йому дає. Зупинилися, купили кавунчика. Я кажу, Дімка, як ви будете перти два кавуна? Ну, дуже дорого продає цей дядько. 16 гривень кілограм. Хоча в магазині 12 вже. Давай така. Все, відправили хлопчики, хай йдуть. Кажу, не повертайся, він повернувся. Далі вони вже будуть самі. Ну що, все, їдемо далі. Швидко закінчується все, як кажуть, гарне. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Кажу, не повертайся, він повернувся. Ну наш же повертався. Так, пішли. Перекусили, наїлися. Санька ще там купляла йогурт і
булочку, він навіть не захотів, каже, не хочу. А то, що м'ясо те, що я думала, що віддам хлопцям, ще діма питає, мам, ти ж м'ясо не викинула? Кажу, та ні, не викинула. А медовик дуже смачний вийшов, я два куски вчора вечором з'їла. Кажу, дімочка, ти, то, звісно, ж буду забирати, я ж навіть не попробував, ти ж віддав туди. А каже, налисники їв, а це не попробував. Кажу, ну забирай, то вони забрали, де пішли. З мамою побалакала. Нормально, слава Богу. Тепер потихеньку будемо їхати далі. Не голодні. Зараз якесь кіно вимкну і нехай. Але ми ще не їдемо додому, тому що така, як кажуть, програма, що ми ще поїдемо на... Як воно називається? Карпати, да? В Карпати, а потім в Закарпаття, тому що Вітя каже, це сором бути тут і не побувати, там якісь є чи ванни, чи озера солоні. Кажу, немає часу багато, він каже, у мене тиждень відпустки, давай з'їздимо. Кажу, ну давай. Я кажу, якби так, щоб відпустили там Дімку. Ось такий гарний цей хлопчик Саша, такий прямо совісний. Але ж ніхто не відпустить, уже все. Я ж кажу, що діти вже не належать нам, а належать державі. І в інші командири. Так що на сьогодні все. Їдемо, дай Боже, гарної дороги, щоб все було нормально. А по-другому і не може бути ніяк.